Вітаю на каналі Інтертехніка, і з вами Євген. До вашої уваги новенька модель Кентавр 244SX. Кінець 23-го року і безпосередньо 24-й рік почали виробляти в Китаї таких міні-тракторів. З моментів. Тобто цей DR-рестайлінг всім зрозумілої моделі. SX означає, що це мінімальна комплектація, але з великими колесами. У нас новий капот іде. Ну як новий? На комусь такі вже дуже схожі були, на скаутах, по-моєму, чи де, але це не суть. В загальному, трошки помінялася компоновка під капотом, трошки помінявся салон, комплектація, капот, оптика і такі моменти. Двигун, тут вже KM385VT, але через дефіс 72S. Що це означає, я не знаю, тобто якась... Новим можливим маркуванням саме компоновки цієї моделі фільтр повітряний з масляною ванною. Тоді ось тут у нас розташувалися запобіжники, бачите, і такий згусток проводів, але він хоча б захований вже тут безпосередньо під приборкою, і вниз сюди не виходить дуже багато, хоча ось на генератор, а на електростартер двигуна виходять ось так провода, і ось вони такі оголені, якось дивно трохи, але добре, побачимо. Комплект і два диких вушка цікавих, H2, навіть з маркуванням. Окей. Оператор, заборонено перевозити людей на крилах трактора. Ми з тобою порушники. Ну добре. По характеристикам загалом то двигун не помінявся. По капоту, що ми бачимо? Перше і основне — це фари, лінзи і LED-панелі. Одні кажуть, що вони світять дуже добре, дуже класно і краще, ніж деякі автомобілі, а другі кажуть, що вони дуже погано світять. Окей, перевіримо. Просто день, просто вмикаємо. А ну! Покажи, як на мені світить фари в день. Ось, буквально. Ось ці фари світять, в принципі. Це десь, о, прям чітко б'ють по центрі. І на вулиці білий день, тому я скажу, що доволі класно вони світять. Просто серед білого дня, щоб так світили. Щоб прям так чітко їх було видно, вони дуже добре світять. А ще світять. Ну. Ось так, ні. О. Все. Ну, файно. Тоді, ну, звісно, в нас іде передній привід також. Вмикач маси. Нормальний, якісний, який зразу не плавиться і не горить, потім ваш трактор. По навісті, задній оптиці. Дуже дивне спільне рішення, але здешевлений, тобто катафот. Тим, що, по-перше, всі елементи взаємозамінні. Будь-який колір можна сюди вставити. Просто будь-яке кругле стікельце сюди можна засунути, і це все така пластмасова панель, тобто зроблено на те, щоб це було ремонту зручно. Я думаю, так. Ось. Потім. Одна пара гідровиходу. Потім пера в нас звичайні. Один гідравлічний циліндр всередині. Не два. Є буксирувальне вухо. Фаркоп. І витримує це все діло десь до 400
50 кг навантаження. Подобається, що задній висвітлювальний пристрій в загальному LED. Він уже з таким ребристим корпусом і для охолодження. Цікаво, як він вмикається, знайти б кнопку. Можливо, з задньої передачі, оце ми перевіримо ще. Потім тут місце для номеру, безпосередньо набір інструментів. Потім на задніх колесах також йдуть противаги, так само, як і спереду. Задня гума у нас 11,2 на 24, а передня 7,5 на 16. Бачите, це саме буква X в даній комплектації означає. Потім дуже приємний тут і прикольно, що взагалі це є. Це салон з рівним полом. Тобто в кентаврах оцих уже і що S, що SX, що SDX, що SQX, всі вони будуть з рівним полом, і це є дуже круто. Тобто він оцей рестайлінг більше заточений на саме зручність. Тобто в нас і сидіння файне на подушці. У нас є щиток від навісного механізму, щоб сюди не летіла пилюка і всякі інші непотрібні нам штуки. Також цей міні-трактор з легкістю обладнується кабіною якоюсь саморобною чи самопокупною, бо тут є оцей момент і оцей щиток. Тобто просто наверх надіти кабіну і все гуд. З такого-то передачі не заважають руці, бо, наприклад, в Юту, то коли вмикаєш четверту, то вона вже в коліно впирається. Тобто цей міні-трактор дуже посилили по комфорту. І от я сиджу, мені тут зручно, рівний пол, дуже багато місця і позитив. Коштує така техніка $6,320. А ну, пропустимо дядька. Ось, до вашої уваги, такий кентавр. Тоді поїхав я його ставити. Дякую за перегляд відео. Обов'язково підписуйтесь і ставте лайк. До побачення.